Вітаю вас, друзі! Нарешті Україна посіла перше місце. Ми перемогли. Кращі із кращих. Україна офіційно стала чемпіонкою Європи за рівнем злочинності. Вітаю! Я искренне вас поздравляю с этим прекрасным праздником. Отже, ми на першому місці серед країн Європи за рівнем злочинності, а після нас іде Швеція, Франція, Молдова та Ірландія. Навіть Росія знаходиться на 12-му місці, а Косово на 26-му. А в кінці цього рейтингу від бази даних Намбіо знаходиться Швейцарія, острів Мен та Словенія. Якщо ж дивитись на загальносвітові рейтинги, то ми знаходимось на 47-му місці, а попереду нас перебуває Іран, Марокко та Ефіопія. Підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили, і давайте спробуємо розібратись, завдяки чому та завдяки кому ми маємо таку погану ситуацію із нашою безпекою. Ви знаєте, я багато думав про це і досі не можу зрозуміти, чому це нас поставили на перше місце у цьому поганому рейтингу, адже наша держава робить усе для того, щоб ми не почували себе у небезпеці, щоб ми ніколи не потрапляли в біду і завжди могли себе захистити. Давайте згадаємо, як наша поліція мужньо та героїчно захищала нас від продавців кави. Та славетні беркутівці, які давно відомі своєю звитягою, зупинили і нейтралізували особливо небезпечну жінку із мобільним телефоном. Извините, не подходите ко мне. Телефон в карман ложим телефончик, Не карман. подходите. Телефон в карман. Телефон в карман, Телефон быстрее в карман положи. быстрее! Быстрее положила телефон. Вся країна вдячна правоохоронцям за порятунок Дніпра від зухвалого правопорушника. Хлопець роздягнувся і пірнув у Дніпро. Переплив на інший берег, але втекти від правоохоронців не зміг. Його в одних мокрих плавках посадили в поліцейське авто і відвезли до відділку. Та і звісно ж, ми дуже цінуємо поліцейську турботу про український бізнес. Це ж наші інвестиційні няні. Перша частина цього пакету є інвестнені. Що це означає? А райвідділки – це ж просто бастіони безпеки та спокою. Наприклад, Павлоградський відділ поліції, керівництво якого катувало громадян та займалось продажем наркотиків. Нагадаємо, 4 червня у Павлоградському відділку поліції викрили злочинне угруповання, яке організували його керівники. Начальник відділу та його поплічники змушували громадян вчиняти злочини. Чи кагарлицькі поліціянти, які закривали свої очі та вуха, аби тільки не чути, як гвалтують жінку і катують чоловіка, стріляючи у них над головами. І все це, звісно ж, заради нашої з вами безпеки. Її викликали на допит як свідка, а потім вдягали протигаз, кайданки, стріляли над головою і гвалтували. Є ще непокарані поліціянти із відділка поліції у Кривому Озері, які так захищали громадський порядок, що до смерті закатували чоловіка. Полицейским в суде, я думаю, что тот полицейский, который непосредственно использовал огнестрельное оружие, что привело к гибели жителя города Кривого Озера, получит длительный срок тюремного заключения. Думаю, что не меньше 8-10 лет. Убивство в Кривому Озері. Суд дозволив 2 поліцейським вийти під заставу. Її сума по 120 тисяч гривень для кожного. Або поліціянти з Переяслава, які вбили 5-річного Кирила Тлявова. Попали в хлопця, забрали з життя дитини. Тому я вже про це говорив. Дуже серйозне питання і будуть дуже серйозно всі покарані. 2 із 3 підозрюваних зараз знаходяться на волі. І це, мабуть, тому що цю справу під особистий контроль брав президент. Політична відповідальність буде в когось? Я впевнений, буде і політична відповідальність, буде і кримінальна відповідальність. Ми про це вже говорили з міністром. Особливо небезпечними злочинами є замовні вбивства. І тут наша судова і правоохоронна система теж досягли неабияких успіхів. Ні, я зараз не кажу про ті випадки, коли мусора організовують замовні вбивства. Я хочу вам навести приклад історії Віталія Сармата Олешка. Обвинувачені у його вбивстві зараз знаходяться на волі, фактично, а одному із них суд
дозволив поїхати на море на відпочинок. Замовника, звісно ж, ніхто не шукає. 2 роки тому напали на мою подругу Катерину Гандзюк, і у цій справі поліція також спрацювала на відмінно. Наприклад, поліція не робила нічого декілька днів для того, щоб встановити, якою саме кислотою облили Катерину. А потім поліція замість реальних виконавців затримала стрілочника Новікова, у якого було алібі. Значить, я підтверджую, що людина, яка напала на Катерину Гандзюк, є Микола Новіков, 1978 року народження. І, на жаль, у нас дуже багато безполісних людей, які постійно роблять наклепи на поліцію. І коли повністю слідство встановить організаторів замовників, я думаю, тим людям, які кивали в сторону поліції, буде стидно. До речі, про алібі. Алібі вже давно пора заборонити, тому що воно тільки заважає працювати поліції. Згадайте справу Шеремета, у якій Аваков і Зеленський вже давно призначили винних. Інформація, яку ви отримуєте, на жаль, є не тільки сенсаційною, але й шокуючою. Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Але якісь там кляті алібі та відсутність доказів зараз тільки заважають. На мене вчинили 3 замовних напади, і організаторами були працівники поліції. Їх ніхто не шукає, ніхто не заарештовує, натомість намагаються зараз посадити мене за те, що я захищав своє життя та здоров'я. Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі. І навіть цілий генпрокурор визнала, що справа проти мене політична. Тому що все ж таки справа політично важлива. В Україні немає політичних переслідувань. Тому зараз, сидячи на домашньому арешті, я почуваюсь цілком та повністю у безпеці. Чим ця справа важлива для мене? Це показово, як і Катерина Гандзюк, це показово, яким чином держава може захищати активістів. Дуже дякую. Спасибо, люди. Дякую поліції за захист журналістів. Я вас прошу! Я прошу вас! Не треба! Дякую за боротьбу проти дідуся, який не вдягнув захисну маску. Коліном на шею стоять! Ви що? Дякую за чемне спілкування з громадянами. Залупа Конська? Покажи, будь ласка, ваші документи. Покажи документи. Щойно поліцейський назвав мене Залупа Конська. А ну покажи документи. Дякую за боротьбу зі справжніми злочинцями, за захист українців права на протест та за захист жінки, яка вийшла на мітинг на підтримку української мови. Дякую. Авакова в отставку, мусоров на свалку. Але знаєте, наша перемога у європейському рейтингу – це не лише здобуток самої тільки поліції. Давайте не забувати і про наші справедливі та безсторонні суди. Саша так ошибли, ты сомневался в нашей политической проституции. Мы ждали того момента. Все вспомнить. Наші судді – це просто взірці дотримання законів та чемності. Я не хочу с вами общаться. Пошлите нахуй. Я царь Бог, да. Для вас я царь и Бог. Все. І вони, звісно ж, ніколи не заарештовують невинних і не відпускають винних. Тому якщо раптом вам, святі поліцейські, випадково пришили якусь справу, знайте, вас завжди захистить український суд. І доводити в суді свою невинуватість. І ось тепер, коли ви пригадали, чому у нас такі прекрасні безпекові показники, давайте згадаємо, кому ми маємо подякувати за це. То я отдельно хочу поблагодарить министра, господина Авакова. Насамперед, це той самий потужний міністр. Я вважаю, що він дійсно потужний міністр. Та той, під чию особисту відповідальність цього потужного призначали. Арсен Борисович тимчасово залишається під відповідальність персонального президента. І при згадці про якого президент сміється. Пане президенте, дозвольте ще одне питання з приводу Арсена Авакова. Він свій випробувальний термін вже пройшов чи ще триває? Я не знаю. Ще немає що вам зараз відповісти. Бо це ж дуже смішно, коли в країні немає поліціянтів, зате кругом є мусора.
А ще президент, хоче він того чи ні, відповідає за стан української судової системи, тому що він не збирається її реформувати. Тому що заступник голови його офісу Андрій Смірнов впливає на українських суддів. Бо Зеленський може погрожувати далекобійникам. Що ви, хлопці, там засранці? Але коли вже вдруге за його каденції виникає скандал із плівками Вовка, Так я ж судебный, за судебный, я не говорю, там, депутат законодатель. Я за любой беспредел, то Зеленський просто мовчить. Так само, як він мовчить і про те, хто ж напав на Україну. Пане Володимире, дайте, будь ласка, відповідь щодо загострення на Донбасі. Що ви мали? Тому наступного разу, коли ви побачите якусь чергову новину про поліцейський терор та непокараних злочинців, пам'ятайте, що у кожної проблеми є конкретне ім'я та посада. А поки що підкоряйся, не оскаржуй та мовчи. Бо якщо не будеш мовчати, то правоохоронці тобі виб'ють зуби, заберуть квартиру і кинуть тебе за грати. Задля твоєї безпеки, звісно ж.